У Дніпрі вогнеборці врятували чоловіка з задимленої оселі. Сьогодні вночі палала квартира на вулиці Кавєріна. Всередині димової пастки опинився 76-річний чоловік. Постраждалого рятувальники винесли на свіже повітря та передали медикам. Його госпіталізували, попередньо він отруївся чадним газом. А в ранковій пожежі у Кам'янському загинула жінка. Сьогодні в Заводському районі міста загорівся одноповерховий будинок. Під час гасіння пожежі рятувальники знайшли тіло 54-річної жінки. Вогонь гасили понад півтори години. Полум'я знищило 80 квадратних метрів.